Українські РСЗВ працюють по позиціях окупантів на Сватівсько-Куп'янському напрямку. Атаки росіян тут не припиняються. В них є завдання протиснути нашу оборону. Гарячими точками війни на Луганщині є деокуповані села Невське, Червонопопівка. Противник додає ще більше особового складу, техніки та залучає авіацію. Удари наносяться по Надії, Твердохлібовому та М'ясожарівці. Традиційно ворог обстрілює Білогорівку не просто в кримінських лісах та Серебрянському лісництві. Бійці на відбитих у росіян позиціях виявляють боєприпаси для мінометів, схожі на 60-міліметрові. Дивіться, міномет, китайський, бачите, і він тут не один. Наразі в кримінських лісах тривають позиційні бої. На Лиманському напрямку противник готується до перегрупування військ. Це відео з району Кліщіївки. Нацгвардійці з бригади «Людь» проводять зачистку території. Пацани, я бігу! Під час цієї операції було ліквідовано 5 окупантів та понад 10 зазнали поранень. Свої є! На Бахмутському напрямку росіяни намагаються всіма силами стримати просування українських військ вперед. Ворог здійснив безуспішні спроби відновлення втрачених позицій у районах Оріхово-Васильівки та Кліщіївки. Під час успішних бойових дій сили оборони витіснили супротивника з районів на схід і в центральній частині Кліщіївки. Окупанти завдали артилерійського удару по селу Зоряне, що поблизу Мар'їнки. Тихо, тихо, тихо. Артилерійський снаряд росіян влучив в приватний сектор. В одному з будинків жила родина з дітьми. При попаданні було б смертельно поранено одного чоловіка, а другий чоловік отримав також дуже важкі поранення. Ми до останнього надавали допомогу. Довезли з признаками життя до лікарні, і в лікарні цей чоловік, на жаль, помер. Від російських мін дістала поранення жінка, її під обстрілами довелося вивозити в лікарню. У мене діти вдома самі. Ну так треба вам, щоб осмотрели ногу. Я не слышу. Цього разу від обстрілів діти фізично не постраждали, але на їхніх очах загинули близькі люди. У прифронтових районах Донеччини залишається 89 дітей. Їх евакуація має відбутися в найближчі тижні. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Помощь нужна була.